сегодня здесь мы объявляем о том, что закончена реконструкция центральной части набережной. В честь років будівництва і нарешті на найдовшій в Європі набережні відкрили унікальний храм Іоанна Хрестителя. Це єдина на пострадянському просторі церква, увінчена купольною скульптурою за вишки 7,5 метрів. Іоанн Предтеча з хрестом у руках нібито оберігає місто та його мешканців. Святой Предтеча, которого ми бачимо перед нами, держащого крест, пусть его проповедь о покаянии побуждает нас жить по заповедям Божиим, беречь эту реку священную Днепр, это наш Иордан. Заради благодаті міста та його мешканців у храмі Іоанна Хрестителя весь святковий день лунають молитви. Дніпропетровці кажуть, відкриття храму, день народження міста – це дуже символічно. Це духовна защита, це для кожного віруючого людина святиня, которой нужно поклоняться, потому что без этого нам жизни сейчас не прожить. Каждый храм – это место, где моя душа возносится к небесам, это прежде всего, и где находится Господь Бог. Для городян відкриття храму Іоанна Хрестителя – це велика духовна подія. Для гостей міста – це ще один архітектурний витвір мистецтва Дніпропетровська. Унікальний храм на набережній відкрито. Проте подарунки до Дня міста на цьому не закінчуються. Дніпропетровськ продовжує отримувати сюрпризи. Ще один чекає на городян на Комсомольському острові. На Комсомольському 4 місяці готувались, один будували. І тепер поріг ревучий покаже себе в усій красі. Ревучий відродився, ніби фенікс із попелу, та виринув із Водніпра, аби тепер залишитися тут назавжди. Наші предки мали можливість бачити пороги, і взагалі та частина ріки Дніпр була унікальною. Предки звали, і наша гени в нашій крові. От родилась така ідея, іскусственно, але відновити порог. Іван Іванович, скільки років знаю, він завжди улыбається. А из-за того, что он улыбается, вот и фонтан теперь. Его память остается на всю жизнь. Висота водоспаду 17 метрів, довжина 20. Скелі під ним рідна, а каміння, яким декорували, привезли із сусідніх районів. Ідею створення водоспаду запозичили у самої природи. Поріг ревучий – це стилізація геологічної пам'ятки «Дніпровські пороги». Водопад має производительність в 1060 метрів кубічних час. Это сравнимо с 18 железнодорожными цистернами, которые одновременно сливаются за час. Городяни и без технічних заморочок оцінили водоспад. Настрій у всіх святковий. Такому подарунку радіють і старі, і малі. Совершенно неожиданно, потому что масштаб впечатляет. И вот это настолько природно, архитекторы, кто тут поработал, изумительно. Мне очень понравился водопад. Графік роботи водоспаду ще не урегулювали. Попередньо пообіцяли, що працюватиме він у вихідні, святкові дні та вечорами. А у листопаді його законсервують. Взимку поріг ревучий відпочиватиме. Усе, як заповідав Шевченко, що плани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Великий Кобзар почув ревучого у Дніпропетровську, а з ним і всі городяни. Вони отримали головний подарунок. Ольга Сидоренко, Анна Труфанова, Олександр Довгань, Тарас Іванов. Деталі.